Мукачеві благодійники започаткували добру справу – проєкт «Кругообіг добра», який функціонує вже 8 місяців. Проєкт насправді направлений на поєднання тих, хто готовий допомагати і в кого є чуйне серце, хто готовий віддати любов, тепло, турботу і тих, кому це необхідно. Тих людей, які зараз залишилися наодинці своїми проблемами, це саме старенькі літні янголи, ми їх називаємо. Учасники проєкту – волонтери. На зібрані за місяць кошти вони щомісяці закуповують та розвозять продукти першої необхідності літнім людям, які того потребують. І саме основне, що разом з цими продуктами харчування наші волонтери дають, напевно, найцінніше для цих людей – це любов, теплоту, підтримку, тому що дуже багато хто із них дійсно залишився один. Кошти надсилають небайдужі з різних куточків України та з-за кордону. Це просто небайдужі люди, які бачать пост, в них щось відгукується, вони розуміють, що вони можуть перерахувати будь-яку суму, починаючи від 1 гривні. Я завжди кажу, що не важлива сума, а важливий намір. Це підприємці нашого місця. У нас є багато вже спонсорів, які стабільно, системно нам допомагають. Це друзі, знайомі з-за кордону. 4 країни – це є Чехія, Англія, Італія, Узбекистан. Традиційно першої суботи кожного місяця волонтери збираються, отримують інструкцію та адреси, по яким далі вони розвозять продукти. Бажано там подивитися умови, розпитати з людиною, що, як, тобто більш конкретніше. Для людей це неабияка допомога, як психологічно, так і матеріально. Це дуже велика допомога, тому що пенсії настільки малі. Большое вам спасибо, це дуже хороше діло. І спасибо за допомогу. Я дійсно одна у мене. Все. Дякую. Я нікуди не хожу, я не ходячая, це тільки вдома можу, більше ніде. Спасибо большое, большое спасибо. Учасники організації кажуть, що на початку не зупиняються і сподіваються, що місяця команда буде поповнюватись.